Була заступницею, стала радницею. Кабмін звільнив Еку Згуладзе з посади першого заступника міністра внутрішніх справ. На самому засіданні уряду про це не промовили ані слова. Втім, щойно воно скінчилось, одразу з'явилось повідомлення Арсена Авакова у Твіттері. Ека йде з першого заступника. Кабмін ухвалив рішення на її прохання. Ека зробить заяву, не треба чуток. Щиро, дуже дякую за роботу. Нагадаю, заступником Авакова Згуладзе призначили в грудні 2014 року. Саме вона була рушійною силою наймасштабнішої на сьогоднішній день реформи перетворення міліції в поліцію. За словами Авакова, реформаторці вже запропонували нову роботу. Тепер Ека Згуладзе очолюватиме команду спеціальних радників міністра внутрішніх справ. Ми не втрачаємо надії почути від неї особисто причини такого рішення, але поки що жодних коментарів вона не дає.